Ви говорите про повернення українців, а як повернути, якщо на кордоні усіх заберуть в ТЦК, а тисячі хлопців ховаються по домівках в Україні? Ніяк, тому що стратегії по поверненню людей в Україну просто немає. Те, що відбулося з законом про мобілізацію, ми зараз не беремо, ми беремо моральний аспект, що хтось виїхав, хтось не виїхав. А ми говоримо про те, що у влади механізмів змусити людей повернутися немає. Якщо в тебе немає таких механізмів, то не треба каламутити воду, виходити і говорити абсолютно безглузді речі, що хтось має повернутися, а якщо не повернеться, ми обмежимо консульські послуги. Якщо ти обмежиш завтра консульські послуги, люди отримують громадянство або можливість проживати в тих країнах, де знаходяться зараз. І українців там цінують, і ви знаєте, що дають вже документи людям для того, щоб вони залишалися там. І це люди, які виїхали з грошима, які виїхали з родинами, які після завершення війни могли повернутися в Україну і допомагати її відбудовувати. А в мене наступне запитання. А хто дав їм можливість виїхати? Ми зараз не говоримо про тих, хто виїхав до повномасштабки. Хто продав їм білі квитки? Хто продав їм шлях? Хто продав їм багато інших речей, які дали можливість їм виїжджати за кордон? Влада. І влада має за це нести відповідальність, а не знову перекладати їх на людей. І те, що ви говорите, що хтось сидить по домівках, так само влада знищує і мотивацію, і знищує український бізнес. Тому що працювати сьогодні нема кому. Після прийняття закону про мобілізацію вони прийшли до того, що люди звільняються і йдуть в тінь, тому що підприємство має забезпечити доставку людей до ТЦК. Цього не відбувається по факту. І в теорії, і по факту. А це безпосередньо б'є і по робочим місцям, і по наповненню бюджету, і, в принципі, по майбутньому нашої держави. Але оскільки вони своє майбутнє з цією державою не бачать, то і працюють так само.